Ну, це в возрасті собака, це поменше, да, там різниця годів 5. Ну, навчила весь, считай, що колектив, щоб отак залягати. Ну, да, це ігри є такі. Залягаєш і вроді би як охотишся. Да, ну, це я давно таку штуку знаю. Так що, ну, вчать вони, да, ну, тут же ж як в хорошому... Як в хорошому обезьяннике, понимаете? Одні зробили, другі повторяють. Ну, інтересно, неінтересно, це вже третій вопрос. Ну, делають.